Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі програма «Чим живе область?». Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії – голова Кривоозерської районної державної адміністрації Олексій Володимирович Мірошниченко. Я вас вітаю. Олексій Володимирович, ну, перше логічне запитання – з якими складностями зустрівся район із настанням зими? Або, якщо не зустрівся, то завдяки чому? І чи можна очікувати все ж таки якісь проблеми, пов'язані з холодною порою року? Скажімо, снігопадів великих ще не було. Якби зима приходить кожен рік, і кожен рік неочікувано, на жаль, в нашій якби економіці, в наших традиціях. В минулому році у нас не було, скажімо, проблем з великими, з розчищенням трас. Ми були готові і тоді. Навпаки, ми навіть працювали на тому, що була така концепція розроблена, що не йти на традиції роботи дорожників, коли вони кажуть, хай сніг впаде, а потім ми почнемо чистити. Тобто ми їх переконали на рівні адміністрації, що поки він падає, треба чистити трасу кілька разів, і тоді це забезпечує прочищення, а не пробивання колії і оцих кишень, в яких потім скаплюється транспорт. І ну, це дуже важко, витрачається набагато більше пального, техніка застрає, не вистачає, тоді потрібно більш потужну техніку використовувати. Може, завдяки цьому не було питання в минулому році, ну, ми маємо надію, що буде і так, тобто і будемо для цього працювати. Але з тим уже якби стикнулися всі, це початок опалювального сезону. Тут можна говорити добре чи погано, але Кривоозерський район не є газифікований. І якщо в минулі часи, коли газ був дешевий, доступний, це був негативним питанням, ми всі вважали, що от треба колись його загазифікувати. При нинішній, колись, пам'ятаю, відкривали кілька разів на кордоні району ці крани з різними гостями, високопосадовцями. Обіцянки. Але в нинішніх економічних умовах, коли ми переходимо на більш енергоефективні технології, то це я вважаю навіть плюсом району. Тобто фактично вугілля було вчасно закуплено, ті об'єкти, які є на електроопаленні, вже теж не було проблем з їхнім підключенням, тобто спрацювало дуже швидко, навіть якби ми почали палити в соціальних об'єктах, в школах, лікарнях, навіть раніше опалювального сезону, і якби, ну це, я думаю, що в межах економії ми спокійно вийдемо, не буде там перетрат якихось коштів, але тут є питання дітей, хворих, і я думаю, що це важливіше, ніж економічний ресурс. Ну, трошки докладніше, може, яким саме чином опалюються ті ж самі школи, соціальні об'єкти, ви загадали вже... Більшість шкіл у нас опалюється ну, звичайними котельними, тобто це вугільними. Зараз дуже, я вважаю, що це таке дуже велике моє задоволення, що за час моєї каденції зараз в цьому році ми зробили електроопалення в нашій найбільшій школі, яка знаходиться в селищі Криве Озеро, в першій школі. Там навчається близько 600 дітей. Проєкт зараз завершується і ну, буквально на днях ми будемо включати це обладнання, бо, скажімо, проєкт намагалися його здійснити з 2010 року. Кожен рік він відкладався, і вже місцеві жителі не вірили, що його реально здійснити. В цьому році він здійснює завдяки фінансуванню коштів Державного фонду регіонального розвитку. І ще один такий проєкт – це енергозбереження, система енергозбереження в центральній районній лікарні. Там вже є електроопалення, але якщо ми ставимо там зараз ємкості, які будуть нагріватися за нічним тарифом, то в день вони зможуть опалювати і підтримувати необхідну температуру, при цьому це значно здешевить вартість опалювання під час цього сезону. І я думаю, що це буде значні кошти, бо, скажімо, на місяць опалення тільки нашої районні лікарні ми витрачаємо порядка 200 тисяч. Тому навіть 10-15%, а ми розраховуємо на 15-20% економії, це значні кошти для місцевого бюджету. Зараз витрачаєте, враховуючи яке? Враховуючи електропалення в лікарні без цієї системи енергозбереження. Угу. Тобто економія буде завдяки нічним тарифам, а газ вже в принципі ніде не використовується взагалі в районі. Газ у нас є тільки в одному селі в Березках, і якби там собі теж використовується, так як і в інших об'єктах, де забезпечення газовідведення. Теж проблем не було з підключенням. Ну, проблема була на тих територіях області, де є багато газифікованих об'єктів, відповідно, де місцеві ділянки через певні там організаційні трудності, скорочення кадрів, вони нас не встигали там з лічильниками чимось іншим. В нашому районі такого не спостерігалося. На цих нарадах, які з певною періодичністю вже проводить голова обласної державної адміністрації, ваш район не згадують? Ну, я думаю, знаєте, якби ніде немає ні ідеального, якісь проблеми існують. Мені подобається, що це відбувається в конструктивному такому питанні. Це більше
питається, які є проблеми і як ми можемо їх вирішити. Або на місцевому рівні, або з допомогою обласного керівництва. І, бо інакше, якщо тільки хвалити або ругати, це не робота, я вважаю. Знаєте, ми завжди намагаємося будувати демократичні методи, а завжди повертаємося до такої комсомольсько-піонерського стиля, тому добре, коли його менше в господарчих справах. Не те, щоб питання було, стосувалося напряму зими, і тим не менш, дороги, їх стан, це може бути додаткова проблема, враховуючи це погодні негаразди. Улюблене питання, мабуть, якщо ми там, скажімо, із цими електропаленнями, це мене кілька котлів в середніх школах, там, де ми просто, був не такий режим. І це ми бачимо, я бачу відверті прориви на місці, те, що ми можемо гордитися і вважати результатами роботи. Це дороги, це от тим, чим мені не можна навіть ні те, щоб похвалитися, це мій головний біль. І вважаючи те, що, скажімо так, от рік тому, в листопаді місяці, на Раді регіонального розвитку, з боєм я вибив дозвіл на те, що в Кривозерському районі в якості пілотного проєкту було реалізуватися те, що дороги будуть робити приватні підрядники, не автодор-системи. Ви розумієте, коли ми зараз намагаємося в усій країні відійти від системи ЖЕКів, в побутовому обслуговуванні населення і зберігаємо такий великий ЖЕК, який обслуговує нашу дорожню галузь, це система, яка просто знищує наші гроші, спалює, і там відверто дуже велика частина грошей розкрадається, а те, що використовується, робиться зовсім неякісно. Тобто це така велика пічка, в якому спалюються гроші наших платників податків. І який може бути вихід? Вихід. У нас була пропозиція. Дайте нам можливість реалізувати цей пілотний проєкт. Державні дороги, там, де є вимоги, ми беремо приватних підрядників з ліцензіями, і вони на конкурентних засадах реалізують ці ремонти доріг. Приклад, знаєте, колись був анекдот такий про радянську армію, коли там працюють від обіда до паркана, чи від паркана до вечері і так далі. У нас ситуація ще цікавіша. У нас працюється від конкретної точки, дорога ремонтується, до коли гроші не закінчаться. В цій ситуації, коли дві неспіврозмірні існують величини, ніколи нормального ремонту не буде. Тобто фактично ця система працює, коли вони на папері закриють ті документи, щоб і постійно ми відчуваємо таке, чуємо таку фразу освоєні деньги. Да? Засвоїли стільки коштів, освоїли стільки та коштів. Фактично треба говорити, витратили стільки та грошей. А ми повинні говорити про кількість відремонтованих доріг, кількість заасфальтованих квадратних метрів, кількість відновленої або побудованої дорожнього покриття. І в цій ситуації, конкретний приклад, у мене є транзитний шматочок траси, який від Одеської траси до Первомайського району. Там 23-25 кілометрів, фактично. От ми в минулому році, чому була така моя позиція? Я запрошую двох приватних підрядників, ми сідаємо там з головою райради, проїжджаємо цією дорогою, приватний підрядник каже, ремонт обійдеться офіційно, обізнаю, з усіма документами 125 тисяч. Моя автодор говорить, мільйон, мінімум 200, мінімум 800 тисяч. Різниця, якщо ми там навіть, може там помилилися, може там трошки більше буде робот, може буде 150 тисяч, може 200, все одно різниця в 4-5 разів. Тобто ви зрозумієте, які є масштаби економії, і з іншого боку, знов-таки, коли кладе цей монополіст, ми йому платимо живі реальні гроші, в результаті ми отримуємо, носоком літнього туфля, тиждень тому відремонтована була дорога, проїхала там півсотні автомобілів, вже вона тріскається, воно вже лущиться, і вона більше там не простоїть ще кількох там днів чи кількох тижнів. Але вона була відремонтована той час, там, в тому році. Тому в цій ситуації, ви розумієте, з одного боку я дуже засмучений, що не вдалося це відремонтувати, але якщо б воно відремонтувалося в системі ті, що відбувалося, фактично це був неякісний ремонт, і просто, опять же, або розкрадення, або на ефективне витрачення коштів. З іншого боку, скільки ми починали, я чекав з задоволенням, думаю, тільки зійде сніг, березень, квітень, травень, почнеться цей ремонт, ми запросимо і будемо ремонтувати, як положено, от є там 50 кілометрів, запросили 5 підрядників, 7, хто, скільки, яку ціну, і при визначеному якості робіт. Визначено меншу ціну, будемо ремонтувати. А не те, що у нас є 1,5 мільйона, давайте на оце 1,5 мільйона вибираємо підрядника, а потім вони використовують наскільки, поки вони закінчуються ці гроші. Ця система робот, вона є неефективною, і вона показує, що через те, що ми не дійшли якогось розуміння практичного використання цієї практики, такий стан дороги, такий у нас стан з їх ремонтом в області склався в цьому році.
І це при тому, що дорожники постійно кажуть, що грошей не вистачає. Так? Ну так розумієте, якщо половину украсти, а потім половину ще украсти половину, а потім зробити те, на що залишилось, їх нікого не буде вистачати. Ну тут, мабуть, ще один з найважливіших моментів те, що вони ніяк не зацікавлені в тому, щоб зробити якісно і надовго, правда? Так, бо інакше вони не матимуть грошей через півроку. Ми є чіткий профільник, є економіст. Уже соціалізм, комунізм, як у нас було раніше, ми розказували, що це найбільш розвинена система там існування, побудови соціальної системи. Уже наші наукові інститути не доводять, як нас в школі вчили чи в вищих навчальних закладах. Ми будуємо капіталістичну економіку на прикладі тих країн, які є більш розвинені, ніж нас. Воно базується на вільній конкуренції приватних структур. Якщо ми зберігаємо державного монополіста, це я повторюю, це отакий от атавізм, це той ЖЕК, який зберігається з пострадянських часів, і він зберігається, бо він комусь вигідний. Ну, в першу чергу, самому собі. Тим, хто його зберігає. Тим, хто його зберігає. А відверто, да, люди, ті, що купують нормальні машини, або скромні машини, але їх вони ремонтують, вони їздять, б'ють їх по цих ямах, і кожен згадує владу не злим тихим словом. Ну і головне, вам не вдалося реалізувати ці ідеї, тому що не вистачає важелів. Ви розумієте, керівник району приїжджає, я в своє рідне місто приїжджаю таке, як я раніше приїжджав в Київ, у відрядження. Я приїжджаю там пару разів. Ви про Миколаїв зараз? Да, про Миколаїв. І ти намагаєшся, давайте вирішимо, давайте так, ми зробимо більше, ми зробимо дешевше, у нас буде більша якість, це побачать споживачі, наші громадяни, це буде підтримка. І це в кінці кінців, ну, певний такий, я не люблю казати експеримент. Тому що експерименти можна проводити в технічній галузі, в наукових їх, ну, не треба проводити експерименти над людьми. Але ну, це, як зараз прийнято казати, пілотний певний проєкт, який може спрацювати. Якщо він вийде негативні наслідки, де за нього буду відповідати я особисто і буду приймати якісь організації. Але це є потужний ресурс для виправлення цієї ситуації. Але у нас половину року, давайте подивимося до літа, там будемо далі видно. Потім період, коли була ця нестабільність у нас з керівництвом області, потім був підважений стан, бо фактично тільки-тільки вирішувалось питання поточні, ніхто не хотів брати на себе відповідальність цієї ситуації. Давайте дочекаємось губернатора, давайте дочекаємо. А зараз навіть є вже новий губернатор, він хоче щось робити, він енергійна людина, але взиму, навіть якщо ми зараз їх почали платати, я був би перший, хто був би проти. Є певні технологічні умови цієї роботи. І в цій ситуації це теж було просто викидання грошей державних, народних грошей на повітря, тільки щоб закрити, дивіться, ми щось робимо. Тобто я вважаю, що сезон ми вже пропустили по ремонту доріг, незважаючи на те, що поки немає снігового покриття. Але треба дочекатися, чітко зробити якусь нормальну, розумну схему, яка дозволить ефективно використовувати наші ресурси. А не може так статися, що все опереться в необхідність якось все ж таки зберігати робочі місця райавтодору, забезпечувати їх роботою, бо тоді скажуть, а як ж їх звільняти? Чи їм роботи вистачає це і так? Це підрядна організація. Вона, скажімо так, напівдержавна, але це підрядна організація, яка повинна на конкурентних засадах використовувати роботу, отримувати оплату. Тобто зараз в конкурсі вона зможе? Зараз у мене виходить ситуація, що, наприклад, в минулому році майже півмільйона, по-моєму, 475 чи 485 тисяч ми витратили там на латання невеличкої кількості доріг, тому що вони працюють по своїм законам, по своїм меркам, їх дуже важко перевіряти. Тобто це така держава в державі, навіть якщо вона знаходиться на території твого району. Але зараз, під час опалювального, у нас сезону, коли опалювання почало, коли почало зимовуватися з того, з чого починали, у них, бачите, немає скатів, я повинен знаходити гроші, щоб їм там купити нові скати там, на 30 чи 40 тисяч, бо інакше ми не будемо посипати, ми не будемо розсипати сіль, ми не будемо розсипати суміш проти АЖВ ДЦІ. І в цій ситуації, от цікаво, коли півмільйона проходять, да, тобто підрядна організація, яка є, фактично працює для того, щоб заробити гроші якісь. Ну, з цих грошей, які вони отримали з бюджету, можна забезпечити нормальний стан техніки. Тобто, коли вони отримують замовлення, починається розмова з мільйони. Менше вони рахувати не можуть. Але коли треба за 20 тисяч купити тонну пального, це крику до обласного центру починається. І це з кожного району. Тому в цій ситуації, просто поки ми не будемо будувати на тих, є приклади роботи от всіх європейських країн, те ж саме Польща, Балтія, так відбувається. Там займаються ремонтом місцевої території.
Їм виділяються кошти або з центрального бюджету, або з місцевих бюджетів. Вони наймають підрядників, їх контролюють правоохоронні органи, їх контролюють органи, які знаходяться вище, і відповідно їх контролюють виборці населення, бо вони бачать, як там це ремонтується. І там це все нормально. У нас поки зберігається така система, яка зберігається, так вона і буде. Та система співфінансування, така, та що була розроблена, наприклад, фактично вона ставилась дуже просто. Зберіть бюджети сільського, селищного, та міського, районного, обласної додаємо, державний, все це консолідуємо, потім їх розворує автодор. І, відверто кажучи, мені приймання участі в такій якби схемі абсолютно не подобається. Я людина намагаюся бути професійною, патріотичною і такий прихильник от професійного патріотизму, а не емоційного і розказування, як ми будемо кораблями бороздити мировий океан. Приблизно рік тому. Спочатку я про африканську чуму свиней. Спочатку ви намагались вжити необхідних заходів, щоб цього не сталося. Потім все ж таки трошки, але торкнулася вас ця проблема вашого району. Як далі із цим не повторювалось, бо в деяких районах все й досі актуально. Ну, Богу дякую. Краще до такого питання задавав. Бо знаєте, скажеш, от все добре, бо ми такі хороші, і накличеш, можеш накликати. Ну, ми але я скажу так, я вважаю, що от наші і ветеринарна служба, і населення, і навіть населення Селебрізьки, там, де от виникла це у нас локальне, це дуже добре все-таки спрацювали. І ми, бо, скажімо, наші збитки по цій, воно могло розповсюдитись на весь район. І збитки були, як в інших районах, за мільйони більше. Те, що фактично нам вдалося локалізувати це питання, навіть не на рівні одного села, а, скажімо, на рівні подвір'я, тобто ми не дали його розповсюдитись навіть на території села, то наші збитки були мінімальні, вони там до 50 тисяч гривень покрилися. Але це, скажімо так, це не те, що повезло, це просто вже ми не були першими. Нам дуже допомогла обласна служба ветеринарної медицини. Нам вже досвід, ми вже мали сусідів Радіївського, Доманівського району. Тобто просто вдалося ефективно спрацювати. І з іншого боку, дуже добре спрацювали тоді правоохоронні органи, бо населення у нас, з одного боку, воно позитивно налаштоване, воно патріотично налаштоване. Але такі, знаєте, от все-таки відсутність розуміння все-таки суспільної відповідальності. Коли починається війна, коли починається біда, коли підзвучається національна надзвичайні ситуації, часів для мітингів немає. Є законні дії, які треба виконувати. Інакше ця біда, ця якби зараза, хвороба розповсюджується більше і страждають найбільше ті люди, які це не розуміють, починають. Бо це постійно нам було намагання і людей підбурити про те, що на що ми будемо цих свиней вбивати, бо інакше вони на що ми будемо годуватися. Розумієте, якщо б їх тоді ми не здійснили цей забій, якщо б локально швидко тоді не зробили це все заходи проти епізоотично не провели, я був впевнений, що масштаби були значно більші. Нехай буде краще. А взагалі в сільському господарстві традиційно район почувається добре. В цьому році навіть, мабуть, краще, ніж в минулому, бо в минулому році дощі пішли півним. Завжди у нас північні райони області отримують більше вологи і відповідно більше врожайність. В минулому році було навпаки, відповідно, Кривозерський район був проблематична певною мірою ситуація. В цьому році ситуація знов-таки, знаєте, аграрне виробництво, я як міський мешканець це такий з цікавістю вивчаю це і намагаюся до нього залучитися. Мені постійно щось показують, розповідають і щось нове для себе відкриваю. Але певною мірою ризиковане, бо залежить це від це як творчість. Нібито всі професіонали, але є талант окремих аграріїв, виробників, які просто відчувають, коли, як. Скільки добрив, тут не тільки є науковий який підхід чи досвід, це є таке життєве, просто дійсно талант, який природа людям дане. І в цьому плані, наприклад, всі ми були переконані, більш хвилювалися за озимі, бо боялися, що вони померзнуть, але вони дали досить дуже добру врожайність. Але певною мірою ті, що вже пішли якби літні культури, там було менше дощів, там на кукурудзу розраховували більший врожай, трошки вона там підсохла, бо не було таких дощів, коли якраз в початок навивалося. Але в середньому, по-моєму, третє місце в області ми маємо, впевнено. Можемо ще трошки торкнутися врожайності і решти. Я спочатку пропоную переглянути таку замальовку невеличку, це відео відзняти саме цього літа і безпосередньо в Кривоозерському районі. На дві хвилинки повернемося.
Так воно майже щоліта і відбувається приблизно. У нас залишається 5-6 хвилин. Велика сфера і тема соціальна. Що у вас там цікаво, чи є якісь проблеми? Ми так перед записом з вами поговорили, що і урочисті події були цікаві, так? Знаєте, якщо ми намагаємося зберегти економічну стабільність країни, що незважаючи на складну ситуацію в державі, працювала економіка, були податкові надходження, ефективно працювало підприємство, в тому числі наші аграрії, про які ми говоримо. Є надходження в бюджет, є можливість реалізовувати соціальні проекти, які, тобто ми в деяких школах поміняли зараз котельні, і вони стали більш ефективні, і навіть там, де було там досить таки прохолодно, були проблеми. Просто навіть при збільшенні там опалення все одно температурний режим не підвищувався. Зараз абсолютно поставили нові. Температура набагато тепліше, тобто немає проблем з цим. І економія пального, да? Паливних матеріалів. З іншого боку, там ну, є інші соціальні, от коли виробники, ці люди, які є меценатами, наприклад, ми відкрили дві церкви в цьому році. Відкрили пам'ятник жертвам Голодомору в цьому році в Кривому озері. Відкрили меморіал нашим героям АТО. Тобто люди живуть не тільки сьогоденням, і це є в більшості свої небюджетні кошти. Це є кошти тих людей, які все-таки хочуть жити для не тільки сьогоднішнім днем, які хочуть пам'ятати про своє минуле і розуміють те, що це пам'ять про минуле, вона формує майбутнє, бо на цьому ми виховуємо наших дітей, і на цьому ми змінюємося самі на краще. Тобто тому я, ви розумієте, є просте життя. Тобто немає там великих, щоб я перерахував якісь великі досягнення у нас там в районі, але я вважаю, що найбільшим досягненням є те, що в досить складній ситуації, яка зараз є в країні, люди працюють, люди бачать реальний ефект від своєї роботи, і тому я цілком задоволений. Є проблеми, які ми будемо разом вирішувати, і не було б цих проблем, не було б чим займатися. Субсидії сьогодні дуже важлива тема на державному рівні. Які з них стосуються ваших мешканців, мабуть, на тверде паливо? У нас це теж болюче питання. Бо, розумієте, це є ті проблеми, які ми самі створюємо, потім мужньо їх потім починаємо з ними боротися. Якщо б вчасно б надійшла субсидія, ми б її спокійно виплатили. Це державна субсидія, ми не маємо виплачувати з місцевих бюджетів, але затримки з цим фінансуванням негативно сприймаються місцевим населенням. І фактично, ви розумієте, зараз є нестабільна все-таки цінова політика, вона не забезпечена на державному рівні, ми не можемо на рівні району цього забезпечити. Тому, коли розрахована певна кількість грошей на придбання там стільки-то там тонни вугілля чи дров, там, я не знаю, складометра, і потім ми отримуємо ці гроші, запізнюємо людей на 2-3 місяці, відповідно ціни зростають, і це зменшує довіру людей до держави, до державних органів. І тому зараз ви розумієте, коли ми не можемо відсутність якихось професіоналізму чи якісь наші прорахунки, як я представник цієї державної структури, і я вважаю, що це наші спільні прорахунки, незалежно від того, де ми їх працюємо, там центральні органи чи місцеві. Ми не можемо їх компенсувати і закривати їх там патріотизмом чи розумінням ситуації. Чим менше ми допрацьовуємо, тим більше у нас виявляється проблем, які ми будемо потім реалізовувати. Зараз вже це питання виправляється, субсидія надходить, вона виплачується. Ви знаєте, якби все одно це були певні такі моменти, які викликали такі нестабільність певно на території. Краще б таких питань не було. Дякую, будемо сподіватися, що так і буде. Дякую за цю бесіду і дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.